Наталя Семенець – мати 12-річного Костянтина. Від сьогодні хлопчик відвідуватиме групу денного перебування. Наші діти будуть мати більше змоги реабілітуватися, знаходитися в суспільстві і займатися зі спеціалістами. Це дуже добре. Він дуже любить цей заклад, так як і я, бо тут саме, що хочу відмітити, перше – дуже добре ставлення до дітей. Коли ми прийшли сюди в перший раз і мене запитали, які у мами будуть побажання, перше моє побажання було, щоб мою дитину любили. Наталя Семенець говорить, така група – це дуже зручно для батьків. Адже раніше доводилось відпрошуватись з роботи, забирати сина, залишати його на бабусю та повертатись на роботу. Наші дітки, то і мій син в частності, буде тут знаходитися до вечора, до 17-ї години. Це дасть можливість батькам працювати повноцінно, скажімо так, уділяти собі час і тим самим буде щаслива мама, буде щаслива дитина. У групі 16 дітей віком від 7 до 14 років. До центру реабілітації дітей привозить соціальний транспорт. У нас збільшився штат, так. У нас є вихователі, які будуть працювати із дітьми другої половини дня. Також є у нас няні, які будуть допомагати. Харчування, комплексні навчальні сніданки і також комплексні гарячі обіди для наших дітей. Для відкриття денної групи до штату Центру комплексної реабілітації додали 11 ставок. Говорить директор Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко. Це більше мільйона гривень з бюджету міста, 1 100 000 для того, щоб цих людей платити невеличку заробітну плату, тому що хочу сказати, що персонал, який працює тут, він отримує трошки більше мінімальної заробітної плати, і це теж накладає проблему в підборі кадрів. Групу розмістили у міському центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Цвєтік-Сімицвєтік» на Пограничній, 13, на другому поверсі. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.